Ефірні олії впливають на фізичний та психоемоційний стан людини. І сьогодні ми дізнаємося, як же покращити свій сон, як зняти стрес, напругу за допомогою ефірних олій. І взагалі ефірні олії – це саме те, чого нам зараз не вистачає. Все про олії будемо дізнаватися від Алли Гао. Це людина, яка вже багато років займається пізнанням олій ефірних. І сьогодні ми будемо дізнаватися про те, як же кожна олія впливає на нас і чи усім людям підходять ефірні олії. Адже ми знаємо, що ефірні олії також можуть викликати і алергічну залежність. Тому сьогодні про все поговоримо, так, і дізнаємося плюси, мінуси і того, як же олії впливають на нас. Добрий день, пані Алло. Доброго дня. Будемо говорити про олії, так? Так. Я ще додам, що воно не тільки впливає на фізичний і психоемоційний стан, а ще на ефірне тіло, на наші емоції, астральне тіло та ментальне тіло. Тут дуже обширно вплив на їх. А для сна найкращі олії, які будуть заспокоювати, це лаванда, це сиренітім, це ладан. Отут якраз є сиренітім, можна і на вас спробувати. Ну, щоб не одразу заснути. Так, ну я можу, от, щоб ви так понюхали, ви не засните. От, можете вдихати. Якщо, наприклад, о, це лаванда. Це суміш, там суміш? Є лаванда, да. Угу. Так можна спробувати, так собі можна. Трошки. Це небезпечні, це терапевтичні олії, які можна наносити цей склад суміш на шкіру. А скажіть, будь ласка, пані Алло, от коли ми бачимо, що є суміші, наприклад, і якась із складових цієї суміші нам може не подобатися. От, наприклад, мені не подобається ялівець, але подобається лаванда. Як зробити так, щоб суміш працювала? І як визначитися із тією сумішю, яка буде працювати саме з вами, яка буде вас заспокоювати? Дуже просто. Мономасло – це однокомпонентна ефірна олійка. Вона може вам, як ялвець, не подобатися. Але якщо воно буде в суміші, там буде десь 5, 7, 10, ви її можете не відчути. Угу. Тобто в суміші вона буде працювати. І є ефірні олійки, які можуть заміняти по своїм властивостям на іншу ефірну олійку. Тому можна підібрати. Угу. А як це робиться? Людина приходить на аромадіагностику або просто так знайомитися з ефірними олійками. І вдихає аромат і каже, чи подобається ця ефірна олійка чи ні. І вже після цього можна робити щось, рекомендувати. Висновок, так? А так. Якщо ми, наприклад, використовуємо різні запахи в нашому житті, є багато тих олій, які ми чуємо кожного дня, є багато запахів, з якими ми зіштовхуємось. Щось нам подобається, щось не дуже подобається. І от саме на таких смакових пристрастях використовують і різні духи, наприклад, і ті запахи, якими дуже ми любимо користуватися. От скажіть, будь ласка, чи взагалі, користуючись ось такою олією, ми можемо наповнюватися тою чи іншою енергетикою? Як це відбувається? Що на нас впливає? Так, воно наповнюється, тому що ефірна олія вже з самої назви нам кажуть, говорить, що це ефір, а ефір – це енергія. Вона нас наповнює. Всі ефірні олії, вони мають певну енергетику. Можуть нас напитати або жіночністю розкрити нас, або дати нам впевненості, рішучості, або стонизувати, щоб ми були більш концентровані, або дати ораторське мистецтво, гарно спілкуватися. Невже? Тобто так. Ми ось так нюхаємо цей запах, ми розуміємо, що там є всередині, і ми наповнюємося тими здібностями, які нам дає ця олія, так? Так, достатньо 27 секунд для того, щоб молекула ефірної олії потрапила в наш, через обоняння в наш лімбичний мозг, дала команду нам, і тіло вже зрозуміло, що йому потрібно. І воно починає змінюватися, і ми трансформуємось. А чому тоді наші виробники парфумів, скажімо так, не використовують саме такі засоби? Чому в мас-маркеті ми можемо побачити багато тих запахів, тих духів, які просто мають або освіжаючий ефект, або просто комусь подобаються? Тобто є чоловічі, жіночі аромати, і зараз багато унісекс-ароматів. Але ж в них немає такої направленості, такої дії. Ні, вони синтетичні. Чому не використовують? Тому що ефірні олії, вони
натуральні, вони дуже коштовні. Ось через це, так? Так. А як можна добути ефірну олію? Скільки треба рослин для того, щоб ми мали олію? Наприклад, ефірна олія троянди потрібно близько 10 бутонів квітів троянди, щоб зробити ось таку малесеньку флакончик ефірної олії. Тобто це кожна така рослиночка, так, яка добувається, і ну чи є взагалі зараз в Україні так багато тих рослин, з яких можна було би зробити ефірні олії? В Україні може бути це укроп. Скропу, так? Скропу, петрушка. А як діє він? Це все для, ну, як його діє ефірної олії чи що? Так, укропу, петрушки. Це для нашого ЖКТ дуже гарно впливає. Угу. Також є з властивості омолодження для шкіри. Кропу? Так. Ось так. А бачите, у нас дуже багато є таких трав, про які ми всі чули з самого народження, з дитинства. Ми ходимо і ми просто їх топчемо, ці трави. Ні, ну ви розумієте, це ж воно дуже концентроване. Це не те, що ви нарвали декілька гілочок укропу чи там якусь там рослини і думаєте, намацали і буде діяти. Ні, наприклад, в одній каплі мяти вона рівноцільна 30 чашок випити чаю з мятою. Одна капля і 30 чашок чаю. Тобто це дуже концентровано. А, до речі, треба, може, бути обережним, тому що така концентрована речовина невідомо, як подіє на організм людини. Так, є дозування для діток до 6 років, для дітей, які вагітні, для людей, які вагітні, для людей похилого віку. Там є дозування різне, так. Угу. З цим потрібно обережно розумітися. Як... З приводу алергічних реакцій, також ми розуміємо, що та чи інша олія може викликати алергію. Як спробувати, як дізнатися, що ви не переносите ту чи іншу олію? Це дуже рідке буває таке, але дуже рідко, що у людини буває індивідуальна неприносимість. А як це визначити? На шкіру ділянки капати одну каплю ефірної олійки і спостерігати. Якщо буде почервоніння чи печія тривалий час, це буде значити, що у людини є алергія. Ну, це шкірна реакція, так? А на так. Запах? От є ж таке, що ми так любимо якісь запахи, а якісь не дуже любимо. Так само, як афродизіаки, наприклад. От є щось те, що нам подобається. І це все на такому рівні, коли ми відчуваємо, але не знаємо точно, чому так відбувається. А це вже аромапсихологія. Якщо нам аромат подобається, він нам дає ресурс для чогось. Якщо не подобається, то це у людини є блоки, з цим потрібно працювати. З приводу стресу і зняття стресу, ми почали з вами вже говорити про ті ефірні олії, які допомагають краще засипати, які нормалізують сон. От про суміш ви вже сказали, так. Тих олій, а ось з приводу стресу. Наскільки важливо зараз приймати ванни, можливо, з ефірними оліями? Наскільки важливо просто ту олію наносити на себе? І що це дасть? Чи буде це працювати цілий день, наприклад? Буде працювати, можна не тільки ванна, можна вдихати, можна аромадифузор додати, можна на ватний диск капнути краплю ефірної олії і лягати спати, і вона буде розслаблювати чоловіка, людину, і вона буде краще спати. Сон буде спокійний. Тобто заспокоїться нервова система, і людина спить спокійно. Що це за олії? Які олії дають нам спокій? Лаванда. Ладан, якщо навіть у людини буде така сильна істерія, ладан – це духовна олія, її можна нанести на тіло, на шию, вдоль хребта людини, при будь-якої істерії, да, навіть у дитини. 15 хвилин – все, людина заспокоїться, вона не хоче не кричати, не плакати. Повністю знімає всі. А скажіть, будь ласка, як взагалі ця дія відбувається? І що саме відчуває людина, коли в неї був такий стан, а потім стан змінюється? Умиротворення. Ну, якщо брати ладан, людина зразу заспокоїть. Ну, не зразу, а... Це зрозуміло. Так. А що працює? Як саме ця олія може впливати на нас?
на психіку впливає, на наші емоції впливає. Це енергетика дуже сильна. І вона нас спочатку працює на ефірному тілі, на емоціях, і потім вже наше фізичне тіло стає розслабленим і вже відпочиває. Бадьорість додають також ефірні олії. Так, от ви сказали, так, що є такі олії, які навіть допомагають людині приймати вірні рішення, так, які допомагають людині заспокоїтись і почути впевненість в собі. Що то за олії? І чи здавна відомі властивості саме цих рослин, які зараз використовуються в таких оліях? Здавно відомо, навіть ще старої Греції, в Древньому Китаї, Римі ці олії використовувалися. Для жінки, щоб бути впевненою, кориця гарно підходить, гвоздика гарно підходить. Вона вчить людину відстоювати свої особисті границі, казати «ні», бути рішучою, діючою. Лимон, він буде концентрацію давати, дуже гарно впливає на пам'ять. Якщо поєднати лимон і розмарин, це взагалі така суміш гарна для дітей. Вони будуть краще запам'ятати все. То ви так зараз розповіли про склад пирогів, так, можна додавати, наприклад, лимон, корицю, кардамон, так, і це буде працювати. Гвоздик. Так, для будь-якої, то, що ви бажаєте отримати, береться определенна олія і її використовують для цього. Для того, щоб жіночною бути стати, квіткові олії беруть. Троянда, жасмін, лаванда, пачулі, іланг-ілан, там різні. Це все залежить від того, що людина хоче, що їй потрібно на цей час. А чоловіки, жінки справді використовують частіше, мабуть, ефірних олій. Вони десь можуть додавати їх до засобів догляду за волоссям чи за шкірою обличчя, за тілом. А от чоловіки не дуже полюбляють. Для них, мабуть, простіші засоби краще використовуються, тому що їм не так властиво це, як і жінкам. Що ви би порекомендували для чоловіків? Які ефірні олії дадуть їм те, чого їм не вистачає? Це чоловіча група ефірних олій. Може, ялевець, кедр, пачулі, бергамот. Якщо вони не люблять наносити на себе, можна використовувати з аромадифузором. Угу. А чоловіки часто використовують взагалі аромаолії? Чи для них це не так властиво? А ті, хто приходять на аромадіагностику і хочуть змінити в своєму житті щось, то вони використовують. А якщо просто так, в повсякденному житті, то вони не дуже люблять. Ну, все ж, чоловіки ж і так само, як і жінки, використовують запахи, і щось подобається, щось не подобається. Так. І також ми в повсякденному житті часто маємо такі можливості. Якщо ми будемо брати до уваги ті складові нашого життя, то вони наповнені усіма запахами. Як кисле, так і солодке, і різне чуємо, і нам щось подобається, а щось може взагалі не подобатися, так? А які аромати притягують чоловічу та жіночу силу? А що краще використовувати, щоб знайти собі кохання, наприклад, чоловікам та жінкам? Ну, є для цього афродизіаки. Ефірні олії теж афродизіаки. Їх є чоловічі, є жіночі, їх можна використовувати чи притягнути саме ту людину, яка тобі потрібна, яка потрібна твоя підсвідомість, бо підсвідомість нам все розповідає, що ми бажаємо. Знаєте, коли отак чуєш і коли бачиш, що стільки всього є різних засобів багато, але чомусь люди, можливо, не використовують це або йдуть іншим шляхом. От як ви думаєте, чому в нашій культурі не настільки популярно, як, наприклад, там в китайській чи в Індії, наприклад, там дуже розвинена ця культура і люди частіше користуються саме тим, що є в природі? А в нас, на жаль, не привчені люди до того, щоб використовувати ефірні олії. Вони ще не знайомі. Для нас це нове. Якщо там, де дуже багато років цим займаються. Тисячоліть, так можна сказати. Так, во Франції дуже багато років є навіть лікарні, які лікують людей тільки ефірними оліями. В нас це тільки-тільки починається.
І ось з приводу лікування, все ж треба дуже обережно, треба розуміти, що використовувати, як використовувати. Ми сказали більше про користь, так, але ж є і шкода. Наскільки може зашкодити ефірна олія і в яких кількостях краще її не використовувати? Якщо дозування буде більше, ніж потрібно при лікуванні. Якщо використовувати ефірні олії, то краще трохи, ніж більше. Там таке правило діє. Краще одну краплю використовувати, більше буде ефекту, ніж 5-25 капель на себе нанести. Тоді, да, може бути шкода організму. Угу. А чи є люди, які взагалі не чують, яким краще оліями не користуватися, бо ну, у них немає таких відчуттів? Ні, такого не може бути. Не може. Так? Здорові це, якщо, люди чують. Це якщо у людини є проблеми з обонянням, при ковіді втратили, то можна з ефірними олійками це обоняння повернути. А навіть повертають. Так, так. Це м'ята буде, базилік, це вони повертають обоняння людині. Ну і останнє питання вже до вас, пані Алло, з приводу ресурсу. Нам зараз багатьом не вистачає ресурсу. Так от, на які рослини нам краще звертати увагу, щоб зрозуміти, що саме ця рослина повертає нас до життя? Так не прямо не можу сказати, це аромадіагностика. Індивідуально. Кожній людині щось може своє подобатись. Так, кожна людина свій буде ресурс. Але це все одно, якщо ми вдома знаходимося, якщо ми можемо понюхати щось, якщо нам це подобається, це може бути ресурсом? Може. Ну, наприклад, апельсин. Якщо ви хочете бадьорості, да? Апельсин. Понюхали все, ви радісні, ви в житті такі довольні. А якщо вам треба щось дозосередитися або рішити якісь нагальні потреби, м'ята спробуйте. Якщо ви бажаєте розкрити таку жіночність, стати бути таку ніжною жіночкою, сексуальну, іланг-ілан спробуйте, троянда – це королева, ефірна олія – це королева. Вона вас наділяє такими якостями, що ви хочете себе поводити як королева, яскравий бути. Або шалфей, шавлія мускатна, вона буде як муза діяти для чоловіка. Тобто кожна ефірна олія, вона має свої властивості. Ну що ж, тоді ми можемо понюхати фреш. Так, починати з цього, мабуть, і отримати бадьорість на увесь день. Я вам дуже дякую, Алла Гау. Сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за те, що розповіли, як рослини можуть змінювати наше життя. І взагалі наш ресурс – це те, що нас оточує. Просто треба прислухатися вчасно і зробити для себе ті висновки, які потрібні лише вашій особистості. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.